Чого чекати від американського конгресу? Як розвиватимуться події після того, як американські конгресмени змогли уникнути шатдауну, але винесли, що називається, за дужки пакет допомоги Україні? Коли його можуть затвердити? Що з ленд-лізом? І скільки коштів доступно зараз для України? Відповіді на всі ці питання в ексклюзивному інтерв'ю в нашій програмі посла України у Сполучених Штатах Оксани Маркарової. Після того, як Конгрес зміг уникнути шатдауну, але для цього відклав допомогу Україні, соцмережами ширилося обурення. Мовляв, краще б вони взагалі обидва питання відклали, ніж одне вирішили, а інше ні. І з такою постановкою питання, знаючи ситуацію зсередини, категорично не згодна український посол у Штатах Оксана Маркарова. Дипломат і фінансист, вона переконана, що в разі зупинки американського уряду було б ще складніше отримати допомогу. В ситуації відсутності шатдауну, коли всі наші партнери працюють в штатному режимі, для нас є безумовно набагато кращою. Тому що виділення коштів Конгресом – це одна частина, це перша частина роботи. А далі з усіма нашими партнерами, від Держдепу до Пентагону, до Департаменту комерції, до Енергетичного департаменту. Це щоденна робота над знаходженням того, що нам потрібно, постачанням цього в Україні, ухваленням рішень. Тому безумовно ситуація шатдауну ускладнила би набагато навіть вибірку тих перехідних коштів, які у нас залишаються з попереднього бюджету, тому що насправді, навіть не маючи додаткового рядка в цій резолюції на 45 днів, у нас є перехідні кошти, які ми продовжуємо використовувати навіть після 1 жовтня. І на програму видачі нам з власних запасів зброї, і бюджетні кошти, які надійшли, останній транш, він тільки надійшов на рахунки в Світовому банку, і зараз ми його будемо використовувати, і додаткові кошти енергетичні. Для цього всього потрібен уряд, який є на місці і постійно з нами працює. Тому, безумовно, ситуація з шатдауном була би набагато більш ризикована для того, щоб продовжувати працювати по всім цим програмам. І тут важливий момент. Зверніть увагу. Традиційно у Штатах, коли в останній день вересня закінчується фінансовий рік, всі невикористані кошти, зокрема і на допомогу партнерам, умовно кажучи, згорали. Тобто поверталися в бюджет і їх вже не можна було використати. Але для України зроблено виняток. І тому на період бюджетної паузи Київ не залишиться без грошей. Просто поки можна буде використати не нові транші, а те, що залишилося з минулих років, каже посол. Тобто прямо в бюджеті записано, що так, ці програми в бюджеті до такого-то числа, але можуть використовуватись, і дата стоїть набагато більша. Тому так ми до цього готувались до будь-якої такої можливості, для того, щоб не треба було, була можливість використати всі кошти, які законодавець виділив. Скільки їх? Щонайменше 1 600 000 000 на так звану PDA, програму, в рамках якої президент виділяє транші військової допомоги Україні. І новий транш, як кажуть у Білому домі, готується і може бути просто найближчим часом. Ще 1 230 000 000 – гроші на підтримку економіки, які просто зараз є на рахунках Світового банку. Ну а ще Пентагон, куди я звертався із запитом, пояснює, що в американського військового відомства залишається можливість передати Україні зброї на суму до майже 5,5 мільярдів доларів. Це кошти від переоцінки цієї допомоги, яку вже надавали, і вони не згоріли, попри зміну бюджетного року, доступні. І це якраз те, в чому запевнив нашого міністра оборони, секретар оборони Остін. І робота над наступними пакетами продовжується щоденно, і ми побачимо виділення цих пакетів в період цих 45 днів, безумовно. Ще одне питання, навколо якого багато галасу – ленд-ліз. Точніше, той факт, що дія закону із кінцем бюджетного року завершилася. І експерти з соцмереж називають ленд-ліз хіба що не панацеєю. Але від американських чиновників мені доводилося чути, що поки є PDA – президентські розпорядження, згідно із якими Україні безоплатно передається зброя, Києву не має сенсу щось брати у лізинг, який, в принципі, передбачає виплати. Чи шалену бюрократію, якщо техніка буде пошкоджена на фронті і її треба буде списати, щоб не оплачувати. Так, ленд-ліз Україна тримає, як запасний варіант, на випадок, якщо на щось безоплатної допомоги не вистачатиме. І цей механізм нікуди і не подівся, проголосований і має ось-ось повернутися, каже мені посол. Акт про ленд-ліз завершився теж з цим фіскальним роком.
Поправки для подовження його ще на рік подано, і ми працювали дуже активно із Сенатом, із Палатою представників для того, щоб такі правки було подано, і всіляко їх підтримуємо. Ці правки знаходяться в так званому воєнному бюджеті NDA. Він розглянутий і схвалений двома палатами, і так як він в різних варіантах схвалений двома палатами, він очікує на конференцію палат. Сподіваємося, що найближчим часом до нього повернуться, він буде схвалений, і відповідно він тоді подовжить акт про ленд-ліз до кінця 2024 року. Звісно, було би добре, якби конгресмени в одному документі і бюджет розблокували, уникнувши шатдауну, і виділили гроші для України. Звісно, у політичному протистоянні у Штатах, а воно тільки посилюватиметься, політика все більше впливатиме на економіку, і нічого хорошого в цьому немає. Але, якщо зовсім відверто, немає і катастрофи, про яку поспішили заявити у пресі та соцмережах. Це прикро, що не вдалося якби зразу, що це питання також викликало дискусії, навіть якщо це невелика частина, навіть якщо це виключно з внутрішніх питань. Тому ні, це не дуже добре. Але трагедії дійсно не відбулось. Ми активно працюємо над тим, щоб забезпечити це фінансування. А що буде далі? Конгрес тепер шукатиме можливість проголосувати за допомогу Україні. Чи впишуть щось до загального бюджету, чи створять окремий законопроект? Це поки не зрозуміло, триває дискусія. Але більш вірогідно, що це буде таки окрема українська резолюція. Ми чітко чуємо і від адміністрації, і від українських кокусів в обох палатах, і від лідерів в обох палатах про те, що вони розуміють необхідність цієї підтримки, вони нас підтримують. Тому я дуже сподіваюся, що зараз, коли над скронею Конгресу уже не висить над скронею адміністрації ризик шатдауну, у нас дійсно є ці 45 днів для такої предметної, неполітизованої дискусії, і що ми знайдемо варіант, в якому і наші друзі в Сполучених Штатах знайдуть варіант, в якому закон буде ухвалено, кошти для України, і я сподіваюся, на довший термін, ніж 45 днів, буде забезпечено, тому що вони нам потрібні для того, щоб захищати життя, звільняти наші території і для того, щоб швидше рухатись до нашої перемоги. А із історії з шатдауном та бюджетною паузою Україна хотіла би зробити висновки. Домовитися про довгострокові програми фінансування. Так, у Штатах, де головний фінансовий документ ухвалюють щороку і щороку загроза шатдауну, в рамках бюджетного процесу це неможливо, тому і працюють над стратегічними документами, де це могли б передбачити. Робота в рамках таких додаткових бюджетів, коли нам потрібна допомога, вона себе виправдовує. Однак паралельно з цим ми працюємо над також, що буде після нашої перемоги і як забезпечити, щоб ми з нашими стратегічними друзями Сполученими Штатами працювали і на більшу перспективу. Це і в оборонній підтримці, ми над цим працюємо, як перемогти зараз і як побудувати наші спроможності, наші розбудовувати армію майбутнього, ви чули, на майбутнє, і в економічній безпеці, і в енергетичній. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».